Андрюх. Пускай вызывает эвакуатор, все что угодно. Можете даже... Машини зупинилися, вони зупинилися, показати вам, що ви вбивці, розумієте? Беріть постанови, виписуйте. Бігом. Беріть зброю і стріляйте. Виїхали і всі тихенько уїхали в ту сторону, там тихенько стали і стоїть. Чому стали автомобілі? Дайте дорогу, хай в'їду. Дайте, хай нафіг їду. Скажіть своїм колегам. Ну так вбіжайте, як ми прийдемо. Уйдіть, хай їх нахід сюди уїжджаючи. Валять. Ми чули, передавали по рації, що вона тут потребує, що вона тут діла.